Від сьогодні патрульні із радарами TruCam працюють на дорогах області. Це тема дня. Усіх вітаємо. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. На яких автошляхах від сьогодні варто пригальмувати, аби не влетіти на штраф? Побачимо у сюжеті, а після того продовжимо розмову, обговоримо все із нашими експертами. Прошу, дивіться сюжет. Це автодорога М-12. Траса сполучає Вінницьку, Хмельницьку та Тернопільську області. Саме на цій магістралі запрацювали 3 нових пристрої TruCam, які вимірюють швидкість руху автомобільного транспорту. Поліцейський роти номер 4 Юрій Сухорап розповідає, швидкість на автодорозі М-12 – 90 км за годину. На приладі TruCam поліцейський встановлює допустиму можливу – це 110 км за годину. Водій, який перевищує цю швидкість, порушує правила дорожнього руху. Коли ми зупиняємо водія, якщо він порушив, ми їм показуємо відеозапис даного правопорушення, з якою він швидкістю їхав, за скільки метрів від нашої точки, де знаходиться наш автомобіль. Відповідно, даний водій несе за це відповідальність. Похибка вимірювання у приладах TruCam 2-3 км за годину, каже Юрій Сухорап. Тут конкретно видно, коли наводиш на автомобіль, наприклад, буде їхати 10 автомобілів, наводиться на один автомобіль, і він фіксує швидкість тільки того автомобіля, на який наведений. Візер відрізнявся тим, що він фіксує всі автомобілі, які рухаються. Про вартість одного пристрою TruCam поліцейські не кажуть. Загалом на автошляхах Хмельниччини працюватиме 3 пристрої, розповідає старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. Там, де патрульні працюють з TruCam, встановлені попереджувальні знаки. 2 з них розташовуються на 242-му кілометрі траси М-12 і ще один на 300-му кілометрі траси М-12. Даний прилад фіксує фото-відео порушення, після чого за допомогою комп'ютера щитуються ці файли, і ми можемо направляти в суд у разі оскарження водієм винесеної постанови ці дані. Водій із 13-річним досвідом та голова громадської організації автолюбителів «ХАЛК» Володимир Огойко каже, був свідком того, як водії перевищують допустиму швидкість на трасах, та вважає, пристрої TruCam допоможуть знизити кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах Хмельниччини. На мою думку, звичайно, він потрібен. Хочеться саме свідомо, щоб люди просто розуміли і знали, що перевищення швидкості приводить до ДТП. І навіть ті люди, які вважають, що вони вміють їздити, гарно їздити, щоб вони просто боялися того, що вони можуть отримати штраф на дорозі і тому не будуть перевищувати. А наші експерти сьогодні – старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Департаменту патрульної поліції Роман Мартинюк та представник громадської організації «ХАЛК» Хмельницький автолюбительський клуб Дмитро Шаран. Добрий вечір. Добрий вечір. Романе, одразу цікаво дізнатися за перший день роботи TruCam'ів. От скільки перевищень швидкості зафіксували? Взагалі 2. Тобто ми, коли спостерігали перевищення швидкості, то зафіксували тільки 2. Це 122 кілометри і 123 кілометри. Очікували більше? Ви розумієте, якщо ми дивитися статистику взагалі по Україні, то за майже 3 місяці роботи по всій території України зафіксовано понад 43 000 правопорушень, саме перевищення. А приладів на той момент було всього 30 по всій Україні. Зараз їх 50, до слова. У нас їх є 3 прилади, але ми фіксуємо тільки 2 правопорушення. Це може пояснити тим, що все ж таки ми розміщуємося в таких місцях, де позначені такі місця. Патрульні поліцейські не ховаються, вони на дорозі, в жилетах, автомобіль транспортний позначений синім маячком, тобто всі знають, де ми розташовуємося, тому пригальмовують. Це є позитивний результат. А от така от відкритість виправдовує себе? Все ж таки штрафів менше? Ми розташовуємося саме в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод. Тому якщо навіть там водії будуть спеціально знижувати швидкість, то це є позитивний результат. Нам не головне притягнути більше водіїв до відповідальності, а головне, щоб менша кількість дорожньо-транспортних пригод сталася взагалі по території обслуговування, і в тому числі на таких місцях. Дмитре, скільки у вас водійського стажу? 12 років. А за якими категоріями? За всіма. За всіма категоріями? Так, почав їздити на великих машинах зовсім недавно, десь років 2 назад, а на легкових машинах під категорією Б то вже 12 років. Ви як вважаєте, отака відкритість тепер поліцейських і тих місць, де знаходяться патрульні з TruCam'ами, це добре? Це плюс чи мінус? Це великий плюс, тому що, так як зауважив, при тих місцях, де скоїться ДТП, навіть якщо їх там не буде, вони там не постійно будуть знаходитися, то людина вже буде знати, що в тому місці треба пригальмувати. Тобто, що вони там можуть бути, чи їх там не може бути, це великий плюс. Скажіть, добре. Вас за 12 років зупиняли, штрафували за перевищення швидкості? Ні, такого не було. Я не порушую. А от згадав поліцейський про візири, так, в той час, коли їх використовували, чи були якісь ситуації, якщо ви не порушили, можливо, ваші друзі, знайомі, пов'язані з ними? Було багато ситуацій, які виправдовувалися через суд, ті, що після приходили додому, їх, якщо вона досвідчена особа, безсенько йшли в суд, оспарювали це все за те, що візир зафіксував не одну машину, три, і вони ховалися, тобто це не було ні свідків, нікого. Вони ховалися по частних автомобілях, це було багато прикладів по західно-окружній, біля газової метановської заправки стояв домашній автомобіль, і вони з затонованих вікон знімали і потім розсилали письма додому. Це є неправильно. Пане Романе, ми вже почули про відмінність, те, що може новий прилад зафіксувати один автомобіль, так? Якщо йде великий, якщо багато транспорту, він все ж таки на одному... Так, так, патрульний поліцейський, який тримає даний пристрій, сам вибирає, який автомобіль зафіксувати і стежити за яким автомобілем. Тобто, якщо швидкість автомобіля йде з перевищенням, прилад фіксує перевищення і патрульний веде цей автомобіль аж до моменту зупинки. А цей момент як може поліцейський визначити на око спочатку, на якому сконцентруватися йому? Він вибирає вже, дивлячись дійсно на око, який транспортний засіб все ж таки рухається з більшою швидкістю. І тоді вже наводить на нього прилад, і прилад показує йому швидкість руху даного транспортного засобу. Тобто, я маю на увазі, якщо їде, наприклад, 3 автомобілі, і один точно йде з перевищенням, то випереджає 2 інших, але, напевно, швидкість цього все ж таки більше, ніж інших 2. Хочеться порівняти, все ж таки візири використовували десь років 10 тому, так? І тоді було багато дуже різних претензій у водіїв. От основна відмінність все ж таки, якщо порівняти технічні характеристики, от ця, що може концентруватись на тому автомобілі, чи що ще? Ми не застали тих старих приладів, ми використовуємо виключно новий прилад. І основна все ж таки перевага – це те, що ведеться безперервна фото-відеофіксація. Тобто водій може точно побачити, коли його автомобіль зафіксувався цим приладом і коли його зупинили. Тобто саме відео можна переглянути як на місці зупинки, так, наприклад, і в суді, якщо водій все ж таки захоче намагатися оскаржити дане правопорушення. Він точно буде бачити, коли він почав рухатись з великою швидкістю, коли його зупинили, як швидкість зменшилась. Тобто і претензії тут не може бути просто фізично, тому що все видно, і номер транспортного засобу, і лице водія, і все ж таки момент пікової швидкості даного транспортного засобу. Оці 2 випадки, які зафіксували сьогодні, що далі? Зафіксували? Значить, другий водій відразу сплатив своє правопорушення на місці зупинки за допомогою карточки, тобто терміналу. Перший правопорушник сказав, що він сплатить в ближайшому відділі банку, тобто він також погодився з цим перевищенням. Тому що водій розуміє, з якою швидкістю він їхав, він розуміє, що тут це чесно, прозоро, що екіпаж не ховається, стоїть, і він не захотів навіть оспарювати це рішення. А ще, будь ласка, нагадайте порядок штрафів? Можливо, не всі знають, скільки і за яке перевищення треба платити? Взагалі є 3 моменти. Тобто, якщо водій їде з порушенням до 19 км за годину, так, наприклад, за містом це 90 плюс 19 км за годину, санкція статті 125 КУПА передбачає письмове попередження. Тобто, фактично, ніякого грошового стягнення водій таки не понесе. Якщо швидкість перевищує 20 км за годину, то штраф 255 гривень. Якщо перевищує 50 км за годину, 510 гривень штрафу, такий водій змушений буде сплатити. Ми почули в сюжеті, що це траса М-12, на якій будуть контролювати швидкість з допомогою нових приладів. І у сюжеті ви назвали кілометри, на яких стоятимуть патрульні з радарами. Конкретизуйте, будь ласка, для тих, хто не орієнтується. От ви казали 242-й, 300-й. Біля яких це населених пунктів? Взагалі, щоб не вводити в оману кожного громадянина, потрібно пам'ятати, що заборонено порушувати швидкісний режим взагалі на всій трасі М-12, Е-03 і взагалі на всій території обслуговування. Щодо конкретних міст, вони будуть змінюватись. Тому робити ставку на непорушення в якійсь одній локації, а порушувати в іншій також не потрібно. Тобто кожен громадянин має розуміти, що швидкість на всій трасі М-12 90 км за годину, за виключенням там, де спеціальні знаки обмежують цю швидкість або збільшують. Тому не потрібно навіть прив'язувати до якихось населених пунктів. Дмитре, ви зараз багато їздите по області? І по області, і по Україні дуже багато. От цікаво по області, з вашого досвіду, де найактивніше водії перевищують швидкість? Там, де зроблена дорога, я вам так скажу. Зараз прийшла весна, дороги не дуже у нас в доброму стані, щоб їхати. Там, де зроблена дорога, всі стараються, я їжджу на великій машині, всі стараються обігнати. І, звісно, коли обганяєш, це є перевищення швидкості, ще й велике. І на таких ділянках дуже багато ДТП. Я бачив, їжджу. Ну, зокрема, на цій трасі М-12. Ну, там, так можна сказати, там їдуть з однаковою швидкістю, тож там дорога дуже добра. Там їдуть, всі перевищують. От для цього там і, вітається, що там буде стояти TruCam. От я якраз до того веду, Романе, що за таким принципом і визначали, яка це буде траса? Чи запитували взагалі хмельницьких поліцейських, де краще все ж таки ставити ці от пости, чи це все ж таки вказівка просто згори? Ну, взагалі це аналіз місць концентрації дорожньо-транспортних пригод. Тобто ми маємо статистику за 3 роки роботи і бачимо, на яких ділянках дороги та на якому кілометрі стаються найчастіше дорожньо-транспортні пригоди, як без потерпілих, так і з потерпілим. І аналізуючи вже це, розуміючи, де потрібно все ж таки встановити даний прилад і що є причинами дорожньо-транспортних пригод, встановлювалися ці точки і ці прилади. Тобто саме на цих 3 ділянках, які зараз визначені, найчастіше стаються дорожньо-транспортні пригоди саме через перевищення швидкості дорожнього руху. І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Здравствуйте, будь ласка, ставте своє питання. Коли йде ремонт дороги, і буквально там через рік, через навіть в яких районах, через 2, ті знаки ремонтні не знімаються. Згідно правил, водій повинен використовувати швидкісний, як швидкість використовувати, згідно того знака, чи згідно того, що дорожні служби неправильно себе ведуть. На Пекостопинському йде 20 кілометрів, вже 2 роки ми там, то чистий знак, як їхати. Дякую вам за питання. Ну, взагалі гарне запитання, але відповідь дуже проста. Якщо ви бачите знак, наприклад, на 20 км за годину ведуться ремонтні роботи, і ви розумієте, що там ремонтних робіт немає, ви можете зателефонувати на службу 102, у нас є спеціальний відділ безпеки дорожнього руху, який вийде, перевірить, та якщо потрібно, дасть вимогу про усунення даного демонтажу, даного дорожнього знаку. Тобто тут питань немає. Ще раз хочу акцентувати увагу, що ми вимірюємо швидкість тільки на 3 точках, і на цих точках немає таких дорожніх знаків, які лімітують швидкість там 20-30 км за годину, тобто там 90, ну і плюс та наша похибка. Тобто тут питання відпадає само собою. А взагалі так, якщо дорожній знак стоїть, то поки його не зняли, потрібно керуватися вимогами дорожнього знаку. Якщо там стоїть 20, ну потрібно їх 20. Але якщо ви розумієте, що там він не потрібен, служба 102 вам завжди допоможе, тобто звертайтеся. Якщо 2 роки стоїть знак і ніхто не повідомляв, ну це вже інше питання. Це вже є бездіяльність самих громадян. Ну так. А ми говоримо сьогодні про трасу М-12, оцю ділянку, що від межі з Вінницькою областю до межі з Тернопільською областю. Так, вона перетинає Летичів, Хмельницький і Волочиськ. От у містах теж будуть використовувати ці прилади з часом, коли будуть переміщуватися? От ви казали, що локації змінюватися. Ну, взагалі, на даний момент траса тільки М-12 обслуговується. Дійсно, напевно, все ж таки і траса Е-03, яка теж під нашу юрисдикцію, можна так сказати, аналогічно будемо мати TruCam і як місто Хмельницький, так і інші там міста на трасі. Тобто, коли це буде, поки невідомо, але так, дійсно, в планах не тільки переміщення, але збільшення кількості таких приладів на території обслуговування. В принципі, не тільки Хмельницької області, а взагалі України. Маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Здравствуйте, слухаємо вас. Здравствуйте, слухаємо вас. Да, ми вас чуємо, будь ласка. Поїхав під знак. Відійдіть від телевізора, будь ласка. Відійдіть від телевізора, вас не чути. Відійдіть від телевізора. Будь ласка, спробуйте сформулювати своє питання ще раз, ми вас не чули. Движення запрещено. А я поїхав туди. Заловився там, так поїхав. Остановили, зразу штраф дають. Вони туди предупредили чи ні? Перший раз. Якщо перший раз проїхали під знак? Так перший раз взагалі нарушив. Ви зрозуміли питання, так, Роман? Ми вас зрозуміли, дякуємо вам. Наскільки я зрозумів, людина поїхала під знак, що рух заборонено, і їй відразу винайшли штраф, а не якесь там усне попередження, як це було колись. Так, дійсно, з самого початку, коли ми заступали, ще там в 2015-2016 році, ми виносили усні попередження, тобто усні зауваження, знайомилися з водіями, роз'ясняли їм правила дорожнього руху, адже деякий час, коли не було вже міліції, поліція ще не заступила, на дорогах була анархія, і всі забули правила дорожнього руху, і ми там півроку, навіть рік, роз'яснювали, пояснювали і ще раз нагадували про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Зараз всі вже точно знають правила дорожнього руху, вже пройшло 3 роки, і ми не використовуємо такі методи, як профілактика. Якщо не знаєте, повинні знати. Так, ну як мінімум, як повинні знати вони взагалі, як тільки сідають за кермо, вони ж посвідчення водія отримують. Але ми ще раз бачимо, що даний варіант, тобто попередження, усні, там, зауваження, вони не дають ефекту. Кожна людина, вона думає, так, в мене є один раз, я збрешу поліцейському, скажу, що мене не попереджали, адже він ніде не фіксується, і на цьому вони заробляли 1, 2, 3 усних. Це було колись. Зараз такого немає. Якщо водій порушив, він несе відповідальність згідно чинного законодавства. Згідно чинного законодавства немає такого поняття, як усне зауваження або письмове попередження в деяких санкціях. Наприклад, як от під знак, коли людина їде. Так, якщо це, наприклад, не пристібнутий ремень безпеки, наприклад, або там якісь інші, там допускаються письмові зауваження, але письмові зауваження, не усні. І теж стосується і трукенів, так? Якщо коли раніше вони тільки запроваджували в світі перші 30, там вже ж теж був певний час, що не штрафували. Зараз, от сьогоднішнього дня, вже штрафи і все. Так, так. Кожен водій має розуміти, що є допустима швидкість руху і є відповідальність, яка настає після того, як водій їде там понад допустиму швидкість руху. Все, ніяких попереджень немає, тому що дорога не пробачає помилок. Крапка. Дмитре, ваші друзі, колеги, от автолюбителі, які, ви ж між собою обговорюєте, напевно, які у вас очікування від запровадження цього, використання цього нового приладу? Можливо, вже якісь способи, хтось чимось ділиться, як би обійти можна цей прилад? І чи варто це робити? Обійти, я думаю, це не варто робити. Правила дорожнього руху, як кажуть, вони написані кров'ю, ми маємо дотримуватися їх. Це не просто так вони придумані там, для когось чи для чогось. Вони написані кров'ю і... По останньому ми бачимо, які вже у нас ДТП трапляються, багато смертей, багато потерпілих, пострадавших, багато. Для чого, я не розумію, це перевищення швидкості. Це є власна безпека, і безпека оточуючих громадян. Моя точка зору, щоб ставити трукани так само і в населених пунктах. У нас є багато населених пунктів, де пролягає хороша дорога, там де обганяють дійсно, їжджу часто, і по Хмельницькій області. Багато є, де порушують чи дуже порушують. Я їжджу з реєстратором, в мене багато є відео, де є такі порушення. І дзвоню на 102 теж. І часто випадок був на Львівському шосе. Переїжджали пенсіонер, я все розумію, зробив аварійну ситуацію, я чуть в нього не заїхав. Я зняв на відео реєстратор, їхала впереді поліція, догнав, попросив, показав відео, все, поїхали. Все, написали постанову, ніхто не відхрещувався. І маємо ще телефонний дзвінок. Здравствуйте, слухаємо вас. Добрий вечір. У мене таке запитання до вас, до ваших гостей, точніше. Значить, дивіться, дуже часто у нас працівники дорожньої служби, я думаю, разом з ДАІ, нехтують дорожньою розвідкою. В чому це відрізняється? Зрозуміло, так, якщо ми йдемо, наприклад, на підйом, сплошна, тобто обганяти не можна. А коли піднявся на горку, перед тобою видно дорогу на 3 кілометри вниз, але ти не можеш обігнати яку-небудь машину, тому що йде суцільна лінія. Чому не можна це питання вирішити? Дякуємо за питання. Тому що там подвійна суцільна лінія горизонтальної розмітки або одинарна. Тобто, якщо так передбачено, то значить так потрібно. Я розумію, що дорога може гарно проглядатися, але потрібно зрозуміти, що вона ж не просто так там нанесена. Якщо є гарна видимість, це не означає, що водій може з горба їхати на великій швидкості, обганяти автомобіль і не побачити інший автомобіль, який захоче, наприклад, маневрувати, аналогічно когось випереджати. Потрібно кожну ситуацію розбирати індивідуально, тобто якщо у вас є якесь місце, де ви вважаєте, що там потрібно або робити там смугу для обгону, або потрібно все ж таки не подвійну суцільну горизонтальну лінію дорожньої розмітки, аналогічно телефонуйте на службу 102, у нас є відділ безпеки дорожнього руху, ви можете петиції вносити, тобто є багато важелів впливу на дорожню транспортну мережу нашого міста та області в принципі. У вас є ідеї, будь ласка, висловлюйте лінія 102, петиції, тобто можете приходити, писати заяви, звернення. Романе, патрульні із радарами працюватимуть цілодобово чи як? Ні, вони працюватимуть тільки у світлу пору доби, тобто це вододенна зміна, там з 8 до 8, або так, як буде виходити. Скажіть, чи є план, скільки автомобілів має один поліцейський перевірити, чи план, скільки штрафів має виписати? Ні, взагалі такого навіть теоретично не може бути, тому що, як ми бачимо, наприклад, водій розуміє, де розташовується патрульний, його функція, вона більш превентивна. Тобто потрібно просто стояти і робити так превентивно, щоб водії біля тебе їхали з допустимою швидкістю руху. Тобто навіть не завжди потрібно вимірювати рух потоку, адже ви самі розумієте, що коли б один автомобіль побачив поліцейського, всім іншим він дає знати, там фарами моргати, що там стоять поліцейські. Тобто фактично він просто буде стояти. Ви сьогодні бачили такі ситуації? Так, перший водій, якого ми зупинили буквально, він зразу сказав, що я знаю. Він проїхав з допустимою швидкістю, але був без паска. Безпека. Він каже, я знаю, в мене була нормальна швидкість, а пасок? А про пасок забув. Тобто він знав, а ми питаємо, а як знав? Та мені вже поморгали. Ну, тобто все нормально, тобто це нормальна ситуація. Я ж кажу, основне превентивність. А скільки перевіряти? Головне, щоб не було ДТП. Все, оце основна мета. А на якій відстані цей прилад бачить автомобіль і от може фіксувати вже і фото, і відео? Все залежить все ж таки від багатьох чинників. Це як і погода, чи там іде дощ, чи йде сніг, чи сонячна погода, чи світло, чи темно. Ну, тобто дуже велика кількість факторів. Кілометр так точно. І фіксує на відстані кілометрів, так? Так, і знімає відео, так, виміряє швидкість. От ви згадали про погоду. От має значення температура повітря для точності вимірювання? Тут сьогодні спека, завтра холод. Так, дійсно, як і будь-який прилад, є нижча і вища межа. Наприклад, це мінус 10 та плюс 40 з копійками. Ну, тобто це якраз зимою не можна його використовувати в люті морози. І літом, якщо дуже-дуже жарко, дійсно, будь-який прилад може дати збій. Але це все фіксується на приладі і все видно. Тобто, чи він працює в нормальному стані чи ні. Якщо там буде якесь перевищення допустимої норми, він просто не буде працювати, буде вибивати помилку. Тобто тут все чесно і прозоро. Дмитре, до вас, як до досвідченого водія, от може водій помітити, що фіксують, знімають саме його автомобіль? Ну, те, що попридумали ці антирадари, це є викачка грошей з людей, я так скажу. Його, я думаю, ніякий прилад не зафіксує. Це проста камера, яка вимірює швидкість. Зафіксувати будь-яким ще приладом, що його вимірюють саме його автомобіль, невозможно. Мені так здається. Це так, Роман? Ну, взагалі, та техніка, яка нам відома, дійсно, вона не дає змогу зафіксувати те, що ваш транспортний засіб зараз знаходиться під прицілом, і ми вимірюємо вашу швидкість руху. Тобто, навіть якщо ви там будете закривати номера, ще щось робити, це не якого позитивного ефекту для вас так точно не дасть. І ми зможемо зафіксувати швидкість руху транспортного засобу. А більш того, якщо ви навіть будете закривати номера транспортного засобу, за це інша відповідальність. Тобто, потрібно все ж таки думати про те, як не порушити, а не як обійти порушення. Ну, а навіщо? А невдалий замір може бути за якихось умов? Ні, невдалого заміру не може бути. Можуть бути нюанси, коли, наприклад, транспортний засіб, який рухається з великою швидкістю, зупиняється, як мінімум, так? І тоді нам потрібно під'їжджати до транспортного засобу. Ну, такі нюанси, але вони, ну, по суті, нічого і не змінять. Хіба що інспектор просто відпустить кнопку і зіб'ється відео, але це вже інші моменти. От якщо один автомобіль перевищив швидкість, ви його зупинили, от поліцейські поки оформлюють протокол, так інші просто можуть проїжджати повз? Взагалі, патрульні поліцейські працюють в парах. Один патрульний поліцейський тримає прилад TruCam та вимірює швидкість руху, а інший зупиняє транспортні засоби. Тому що одній людині дуже важко і тримати прилад, і зупиняти. І коли один транспортний засіб зупинений, і біля нього працює поліцейський, швидкість руху виміряється далі. Тобто, і подається сигнал іншому поліцейському, він просто зупиняє ще один автомобіль. І теоретично ми можемо допустити, що буде колона транспортних засобів стояти, але якщо ми звернемося все ж таки до статистики, то коли один транспортний засіб зупинений, всі інші розуміють, що тут відбувається, і все ж таки це поодинокі випадки порушення швидкості, ну, наразі. І яка протяжність ділянки дороги от, від Вінницької до Тернопільської області? Я, мабуть, точно не можу сказати, яка там протяжність. Ну, добре, тоді не будемо. А я до чого запитую, чи оцих 3 прилади, ну, цього достатньо для того, щоб контролювати швидкість? Ну, взагалі, звісно, недостатньо. Якщо говорити про місця концентрації дорожніх транспортних пригод, у нас їх як мінімум в області 20, а приладів 3. Тобто ми вже бачимо, що набагато більше приладів потрібно. Але потрібно звернути увагу, що вони все ж таки будуть переміщуватись згодом, напевно. І чим більше приладів, тим краще. Тут таке питання. І хвилинка у нас до завершення. О, давайте підсумуємо. От як вважаєте, буквально по одному реченню, використання трукемів от реально повпливає на зменшення аварійності на дорогах? Дмитре? Я думаю, що так. Я думаю, що вона точно повпливає, але чим більше таких приладів, тим все ж таки буде краще. Добре, от і добіг кінця час нашого ефіру. Я вам дякую за участь. Шановні глядачі і ті, хто буде слухати радіоверсію «Теми дня», всім дякую за увагу. Ми сьогодні говорили про перший день і подальше використання радарів TruCam на дорогах Хмельниччини. Всім дякую за увагу. Завтра у цій же порі чекатиму вас уже з новою темою. Нехай щастить!